дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій, які стались на цей час. Нова опція для миколаївців. Тепер жителі міста можуть відстежувати рух та кількість маршрутних таксі за допомогою мобільного додатку «Сітібас». Подробиці дізнавалась наша знімальна група. Розробку мобільного додатку ініціювали представники громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». Він знаходиться у вільному доступі в мережі інтернет. Поки що програма адаптована тільки для Android. Я вважаю, що нічого досконалого, але, мабуть, це найкращий, по-перше, він перший мобільний додаток, а по-друге, це найкраща програма, яка сьогодні існує у нас в місті Миколаїві, тому що є програми комп'ютерні, ну а це також комп'ютерна, але і з можливістю встановлення на смартфон. Стежити за маршрутними таксі стало можливо завдяки встановленим на них GPS-трекерам. По GPS-трекерам, ви знаєте, що міський голова поставив задачу 100% встановити GPS-трекери. Всі GPS-трекери встановлені. Інспекція наша, наші спеціалісти проїхали, перевірили. Зараз видали, ви, напевне, бачили, кожен перевізник закупив наклейки, які підтверджують, що є GPS-трекер. Додаток дозволяє подивитися всі міські маршрути на мапі та рух окремих автобусів. Ось 21-й автобус від'їжджає від зупинки, він є на додатку. Ось 56-й, він є на цьому мобільному додатку. Є можливість прокладати маршрут з пункту А в пункт Б, порахувати кількість рухомого складу на ньому. Як вони рухаються, можна обрати декілька маршрутів, наприклад, от 44-й, скільки тут машин. Де вони знаходяться, як вони рухаються. Активна, ярко-червона – це активні ті, які зараз в русі. Світло-червоні – це ті, які зараз не знаходяться на маршруті. Програма, яку я тільки що вам показував, презентував, працює. Вона показує автобуси, які рухаються по місту. Ми бачили ті маршрути, які і маршрутні транспортні засоби, які під'їжджали, від'їжджали від зупинок, вони зазначаються в цій програмі. Після завантаження та установки мобільного додатку, при його першій активації на екрані з'являється інструкція, в якій користувач зможе більш детально ознайомитися з опціями додатку. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському військовому госпіталі презентували документальний фільм «Віра, надія, любов». От що ви не кажіть, а руки медсестри – це руки Янгола. Це руки особливі, що вміють жить мудро берегти. Фільм «Віра, надія, любов» – робота учениць студії «Фотокрок». Співавтор та оператор Олена Дегтяр розповідає, як обирали тему фільму. На жаль, всі згадують лише героїв, які захищали нашу країну. А тих, хто лікував їх, хто допомагав на фронті, мало хто про них що знає. Тому ми вирішили підняти це питання, згадати, як зародилося взагалі медсестерство, хто був першими медсестрами, хто це взагалі придумав. У стрічці розповідали історії родичів. Моя соавторка Соня, її бабуся та прабабуся була на фронті. У них залишилися документи, фотографії, старі ордени. Тому це питання важливо для неї, тому що там була також дуже складна ситуація. Бабуся мала тікати з села, до якого прийшли німці. І для того, щоб рятувати воїнів, вона змінила свій вік у паспорті. Робота над документальним фільмом тривала рік. Цей фільм отримав нагороду всеукраїнського конкурсу, став лауреатом, а також лауреатом міжнародного конкурсу «Кришталеві джерела». І 8 вересня на міжнародному конкурсі «Дитятко» він став кращим документальним фільмом, знятим дитячою студією. У стрічці використані спогади та інтерв'ю медиків Миколаївського військового госпіталю. Завдяки цьому фільму піднімається дійсно патріотичний дух нашої медичної служби і відроджуються ті історичні традиції нашого госпіталю. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві у Каштановому сквері відзначили День програміста. Концерт підготували випускники Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. День програміста відзначають на 256-й день з початку року. Цьогоріч – це 13 вересня. Також концерт приурочили до другого етапу Олімпіади з програмування, яка розпочнеться сьогодні в університеті кораблебудування. Виступатимуть наші випускники, в основному айтішники. Тобто ми цим концертом хочемо показати, що айтішники – не тільки ботани, які сидять за компом і чогось там кодять, але і дуже всебічно талановиті люди. Виступають три колективи наших випускників. Ну, не всі, звісно, брехати не буду, не всі-всі-всі, але в кожному з колективів є айтішник. Композиції – від важкої альтернативи та хардроку до каверів на танцювальні треки. Гурт «Apple Scene» сформувався ще у студентські роки. Хлопці закінчили університет кораблебудування понад 10 років тому. Творчістю займаються по цей день. Спеціальність – інформаційно-керуючі системи та технології. Закінчили навчання в 2006 році. Дуже задоволені обраною спеціальністю і, в принципі, працюємо по ній успішно так вже довгі роки. Сьогодні хочемо привітати учнів і випускників, всіх, хто причетний до цього свята. Ось і, в принципі, вся наша творчість написана була і зіграна на сцені університету від самого початку. На черзі кавербенд «Bad Sister», який грає танцювальні треки, підкріплені вокалом. Наша програма состоїть із лучшого, да? Із лучшого, отобраного, перевіреного, коли люди вже точно, ми знаємо, що будуть танцювати, хлопати і відриватися по повному, гарантуємо. Концерт присвячений Дню програміста, 256-й день в році. Чудове свято для всіх айтішників. Концерт цілком веселий, людей чомусь мало. І забагато поліції на концерті. Рівень організації відмінний, враження гарні, групи відмінні. Трохи звук пустує, забагато низьких, а так норм. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини, Миколаївщина. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00, тож не пропустіть. А я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.